All right, I think we are ready to begin. Я думаю, ми вже готові почати. I'm glad to have you in this class and this study. Я дуже радий, що ви з нами в цьому дослідженні, на цьому курсі. We have the opportunity to study three of the very important books of the New Testament. У нас є можливість дослідити з вами три надзвичайно важливі книги з Нового Заповіту. These books are core to understanding how the church is supposed to operate. Ці книги являються ключовими в розумінні того, як має функціонувати церква. We get a number of doctrinal truths from these books. Ми почерпнемо певну кількість доктринальних істин з цих книг. Basically, this is how we'll do this. Фактично, як ми це будемо робити? When we finish 1 Timothy, коли ми закінчимо 1 Тимофія, we will have a test. У нас буде екзамен. And then when we finish 2 Timothy and Titus, we'll have the second test. Потім по завершенню дослідження 2 Тимофія і Тита у нас буде другий екзамен. You will also receive a grade on your notebooks. Ви також отримаєте оцінку за свої конспекти. And then there will also be an additional assignment on the role of women in the church. І також буде особливе додаткове завдання по дослідженню ролі жінок в церкві. There will be a little bit of memory work. Буде трохи невелика кількість віршів, які потрібно буде вивчити на пам'ять. And that will be 2 Timothy chapter 3 verses 16 and 17. 2 Тимофія 3, 16, 17. 2 Тимофія, 3 розділ, 16-17 вірш. They already have that memorized. Ви вже вчили, так? Ну, то вам взагалі. That's what I was hoping. And then Titus 1:5. Титу 1:5. And 1 Timothy 3:15. І 1 Тимофія 3:15. All right, let's do some introductory work on these books. Давайте зараз розглянемо вступну частину до цих книг. There are some people today that object to Paul being the author of these books. В наш час є люди, які заперечують можливість написання Павлом цих книг. I'm actually going to speak on this topic at one of the universities in the United States. Насправді я навіть збираюся зробити доповідь в одному з університетів в Сполучених Штатах по цій темі. At Freed-Hardeman University in Tennessee. Це університет Фрід-Хардеман в штаті Теннессі. I will be given a lecture on the authorship of these books. Я буду проводити лекцію по авторству цих книг. Now, those who object to Paul being the Хто author заперечує, що Павло був автором, do so on in two different areas. Вони роблять свої твердження, керуючись двома різними питаннями. First, they have objections doctrinally. Вони заперечують доктринально. Basically, what they're saying is От фактично, що вони роблять, це те, that the book presents the church as an organized institution. що кажуть, що книга презентує церкву як організовану інституцію. And these critics І ці критики say that this did not happen until the 2nd century. Вони кажуть, що цього не сталося, церква не стала організованою інституцією аж до 2 століття. А это кто утверждает? Є критики, тобто постійно є люди, у яких є якась особлива точка зору. От є зараз погляд такий на це питання.
Another argument that is offered Ще один аргумент, який пропонується, is that the book is fighting a second century problem. це те, що книга адресує проблему, яка виникла в церкві лише в 2 столітті. And the heretic Marcion created this problem. Єретик Маркіон створив цю проблему. They will even point to a passage in 1 Timothy 6 and verse 20. І посилається, ну, якби основа цього твердження в 6 розділі, в 20 вірші. Where Paul Перший makes Тимофія. reference to these opposing arguments. Там, де Павло посилається на якісь ідеї протирічиві. Of what is falsely called knowledge. Те, що ну, на якесь знання посилається, суперечки знання. Marcion wrote a book that's called Antithesis. Маркіон написав книгу, яка називалася «Антитези». And they're saying that chapter 6 verse 20 makes reference to that work of Marcion. І от ці критики кажуть, що 20-й вірш 6 розділу 1 Тимофія має якраз, ну, посилається саме на той єретичний труд Маркіана. Then they'll come up with the third objection, Також є третє заперечення, that the doctrine is unlike what Paul has written elsewhere. що доктринально книга відрізняється від будь-яких інших доктринальних викладок, здійснених Павлом. In other words, they'll say that this book is very different than Romans. Іншими словами, вони кажуть, ця книга дуже відрізняється, ці книги дуже відрізняються від, наприклад, послання до римлян. It's not like 1 Corinthians. Не схоже на 1 Коринтян. And those are works that though there is no dispute that Paul wrote those. І безперечно, стосовно тих книг, римлян, Коринтян, інших книг, там немає жодних сумнівів, що Павло був автором. Then there's also stylistic objections. Також є стилістичні заперечення. This argument has to do with the vocabulary. Цей аргумент має відношення до словнику, який використовується автором. It said it's got second century words, not first century words. І критики стверджують, що в цих книгах використовується термінологія 2 століття, а не 1 століття. And that Paul did not use these words. І що Павло таку термінологію не міг би використовувати. And then they also say that the writing style Також кажуть, що стиль написання does not match that of the Apostle Paul. не відповідає стилю апостола Павла. You have in your library several copies of a commentary that I wrote on these books. У вас в бібліотеці має бути кілька копій, кілька примірників коментарів, які я написав до цих книг. It has been translated into Russian. І вони перекладені на російську мову. And I give a lot more information on these. Там я викладаю значно більше інформації стосовно цього всього. And I give examples of these arguments that we're talking about. І я там приводжу приклади ось цих аргументів, про які ми зараз говоримо. All right, how might we respond to these objections? Як ми могли б реагувати на такі заперечення?
All right, let's look first at the doctrinal objections. Давайте зараз спочатку подивимося на доктринальні заперечення. First of all, the evidence is overwhelming. Перш за все, свідоцтво, воно надзвичайне. The church was in fact well established. І полягає воно в тому, що церква була вже заснована. We see examples in the Bible of churches that have elders and deacons. Ми вже бачимо в Біблії приклади церков, в яких є диякони, старішини. And so this argument is really not a very good one. Тому це протиріччя, воно, вірніше, заперечення, воно не дуже сильне, недостатньо сильне. The book of 1 Timothy does reflect the culture of the church. Перше Тимофія відображає культуру церкви. Культуру. And then second, Друге, the only part of 1 Timothy that even deals with the heresies of Marcion це те, що єдина частина книги перше послання до Тимофія, яка стосується єресі Маркіона, is that one passage. це лише ось той один вірш. If 1 Timothy was trying to fight against the heresies of Marcion, Якби перше Тимофія мало на меті якось адресувати цю єресь Маркіона, then there would be a lot of evidence of that. то було б значно більше свідоцтв цього. But there is no evidence that Paul is trying to combat the doctrines of Marcion. Але немає жодного свідоцтва про те, що Павло чи автор мав намір реагувати на цю єресь. Так, получается, уже существовало это все-таки ересь? So did this heresy exist at the time of writing? No, it did not exist in the first century. В першому столітті цієї проблеми не було. Почему тогда этот? Why does he mention that verse? Можливо, вона зароджувалася якраз рамки. Was it just, beginning to start that heresy or maybe teaching? No, the heresy didn't begin until 175 AD. Ось ця єресь, про яку ми говоримо, вона з'явилася, вона стала відомою близько 175 року нашої ери, після Різдва Христова. That's when Marcion lived, 175. Це той період, коли жив Маркіон. So when we talk about the liberal date for the book, коли ми говоримо про ліберальний підхід до визначення, коли книга була написана, it's going to be 175. то от ліберали стверджують, що це якраз 175 рік. There are a number of universities in the United States Є кілька університетів в Сполучених Штатах, that have become very liberal. які стали надзвичайно ліберальними. And even though they're associated with the churches of І Christ, хоча вони асоціюються з церквою Христовою, their professors are not їхні sound. викладачі не надійні. And they teach Вони навчають, that this book was written about 175 що AD. ця книга написана десь приблизно 175 року, перше Тимофія. I recently visited a church in California Нещодавно я відвідував церкву в Каліфорнії, where the preacher was taking some classes, і проповідник проводив заняття. and I asked him, what classes are you taking? Він брав якийсь курс в університеті. Я запитав, який курс. He said, I'm studying the pastoral epistles. Він каже, я вивчаю пасторальні послання. And I said, when does your teacher say these books were written? І я його запитав, а твій викладач, яка в нього оцінка, яким роком він датує написання цих? And he said, my teacher says these books were not written by Paul.
Що його викладач стверджує, що книги не написані Павлом. and that they really date about 175 І що AD. насправді вони датуються десь 175 роком. All right, so this is what's being said about these books. Ось що кажуть про ці книги. And it's very important that we understand І дуже важливо, щоб ми зрозуміли not only the credibility of these books, не лише надійність цих книг, but of all the але books of the New Testament. всіх книг в Новому Заповіті. There are writings that are called, Важливо. Є писання, які називаються, it's called false writings, які лжеписання. where somebody attaches a name to a document Коли хтось додає ім'я, чиєсь ім'я до якогось документу, in order to give credibility to that document. для того, щоб цей документ зміг завоювати довіру. So the idea is Тому смисл в тому, that you had somebody Sure. about 175 AD що в 175 році мав би бути хтось, that has written these letters, хто написав ці книги, but he knows the only way anybody will ever read them і знаючи, що єдине, як би хто-небудь взагалі читав би ці книги, is if he pretends it was тільки written якщо by the він, Apostle Paul. що він присвоїть авторство цих книг апостолові Павлу. These are called pseudographs. Е, False writings is Pseudograph. false. Це лжеписання, лжелисти. Тобто вони Павлові не належали. Якщо такі були. Have you heard of the pseudepigrapha? Yeah, It's sure. Псевдоепіграф. Pseudoepigраф. Псевдоепіграф. Псевдоепіграф. What is it? Псевдоепіграф. Okay, you got it. Epigrapha. So you've got those clay. You've got the apocryphal writings and then the pseudepigraphal writings. Да, це то, що стосується апокрифів, псевдоепіграфів і так далі. So this is an example that these liberal scholars say Це один з прикладів, як ліберальні богослови these writings were somebody else attached the name of Paul to it. стверджують, що насправді це не Павлові листи, але хтось дописав Павлове ім'я до них. But as we can see, that the doctrinal objections are not legitimate. Але ми можемо побачити, що доктринальні заперечення, вони не мають підстав. There's no indication he's trying to fight the heresy of Marcion. Немає жодної вказівки на те, що він намагається адресувати єресь Маркіона. And the church as it's presented in the books, І церква, як вона представлена в книзі, with elders and deacons, з дияконами і старішинами, was something that was present as early as Acts chapter 6. це вона вже була такою в подіях, які описані в діях апостолів в 6 розділі. All right, let's look at this other Давайте зараз objection. розглянемо ще одне заперечення. When we think about the stylistic objections, Коли ми думаємо про стилістичні заперечення, the topics discussed in the recipients will require varied vocabulary. Обговорюється питання відмінності словнику, словарного запасу. For example, the book of Romans, Послання до римлян, 25% of the vocabulary in Romans is unique. 25% термінології, яка використовується в посланні до римлян, є унікальною. That is unique to the Apostle Paul. І ця термінологія є унікальною навіть, якщо порівнювати з іншими Павловими посланнями. So in other words, he uses words in Romans that he doesn't use in any other book. Іншими словами, він використовує слова, терміни в посланні до римлян, які не використовує в жодній з інших книг. So this argument does not prove valid. Тому стилістичні заперечення не є вагомими. There is a discipline called form criticism. Є такий підхід, який називається критика форма. Form criticism has to do with where you put verbs and nouns and Формальна критика, вибачте, трохи
Я дивлюся в російський переклад. Це критика, яка бере за основу аналіз формування речень, слів в речення. In Greek you can put the subject anywhere in the sentence. А в грецькій мові підмет, подлежащий, можна розмістити в будь-якому місці в реченні. You can put the verb anywhere. Присудок сказуємий можна поставити теж в будь-якому місці в реченні. Is it this way in Russian? Pretty much the same. Okay. In English you can't. В англійській так не можна. В російській, українській, ну, можна також, як хочеш. In English you put the subject, the verb, the direct object. Спочатку в англійській мові порядок має бути такий: спочатку підмет, потім присудок, а потім уже додатки, ну, доповнення, ну і інші частини речення. Paul liked to do things in his way. Павло, пишучи, використовував свої підходи, власне. And the way that 1st and 2nd Timothy and Titus are written are the way Paul would write. І те, як були написані перше, друге Тимофія, вони відповідають у цьому, ну, стилістиці Павла. Did Arthur have a question? Arthur, you have a Тебе було question? запитання? Все же как раз Кирилл. ответил по поводу того, что у Павла ж не только послание римлянам, а по поводу других You посланий. actually already mentioned this, so he has no question. Okay, It, you know, eventually Но у меня так и непонятно золотую ересь. Получается, что she still doesn't Это- understand the question of the этот стих как бы дописали Marcion's потом. heresy. Was that Исходя из verse этой added if we? Oh, I see. No, we think Marcion got it from 1st Timothy. Вочевидь, Маркіон, ну, на наше переконання, він почерпнув цю єресь якраз із послання Вот что Тимофію. ты уникально. So that was По the- словарному составу 25%. То есть 25% слов, которые нигде не употребляются. Да, це значить, що термінологія не, ну, якби в римлян 25% унікального словника. He asked about 25% of Romans. Okay. Ну, это так же, как и на Украине. Словник, ну, если я приезжаю на Западную Украину, да, я пытаюсь разговаривать ближе к ихнему языку, If I go чтобы они to меня Austrian поняли. Ukraine, I need to А если бы я speak close разговаривал to бы the так way же they на... speak, but как- if they- И эти слова не употреблялись бы при моем, если бы я жил в Донецке, but in потому что они меня не Donetsk, in поняли. Eastern Ukraine, А те б не поняли Донецк. vocabulary would be different, so Да неужели? that's how we see the Господи, difference не between. понял. Що? Ну, так же получается. Ні, ну дивіться, просто він використовує, ну якби там ж доктринальні питання розглядаються в римлян. В римлян 25% термінів, які взагалі використовуються, розглядаються, вони більше в других Павлових посланнях не, ну, їх просто немає. Просто немає. Тобто, якщо порівнювати сухо слова, просто словарь. Тим більше в цьому вірші, там де це 6.20, That так? verse То там же ж 6:20. немає конкретики. It Там doesn't say загальне. exactly what it is. It's like a generic information about something. That's all it is. And Да, so це насправді так і є. Marcion, when he was Marcion. putting together his document, Коли він укладав свій, ну якби писав свій єретичний цей документ, he liked this Greek word antithesis, йому сподобалося слово антитези, грецьке and слово. so he named his book that. І він таким чином назвав і свою книгу. Тобто, можливо, він це слово почерпнув із Тимофієвого послання. There are a number of early Christian writers Є певна кількість ранніх християнських авторів, that lived before Marcion які жили до Маркіона that make reference to these letters. і посилалися на ці листи апостола Павла. Ignatius, Ігнатій, Clement of Rome, Клемент Римський, Justin Martyr, Юстин Мученик they all make Вони reference to всі these books. посилалися на ці книги. So it shows that they were in Тобто existence це before. показує, що вони, ці книги Павлові, існували до того. Any other questions on that? Є ще запитання стосовно цього? It is important that we understand this to be a letter from the Apostle Paul. Важливо, щоб ми усвідомлювали, що цей лист
написаний апостолом Павлом. Obviously, Paul was inspired. Очевидно, Павло був натхненним автором. He's an apostle of Jesus Christ. Він апостол Ісуса Христа. If this was written by somebody other than an apostle, Якби це було написано кимось іншим, не then it has апостолом, no authority. то тоді цей лист не мав би жодного авторитету. It has no place in the biblical canon. І в біблійному каноні місця б цей лист не знайшов би. So this is a Тому- significant issue. Тому це важливе питання. But there are good answers to these critics. Але для цих критиків є хороші відповіді. And we have every reason to believe that the apostle Paul did in fact write these У нас letters. є всі причини вірити, що саме апостол Павло написав ці And if листи. the apostle Paul wrote the letters, Якщо апостол Павло написав ці листи, then they are authoritative то це значить, що вони мають атрибут влади, and they are binding on the church today. і вони зобов'язуючі для церкви в наші дні. When we look at the area that we're talking about, Коли ми говоримо про місцевість, як мається на увазі, we get an example of where Ephesus is. It looks like ось Ефес знаходиться ось тут. you can see that it was a port city Як видно звідси, це портове місто. and was the most important city outside of Rome. І було найважливішим містом за межами Риму. As a result, there was a lot of wealth, Внаслідок цього там акумулювалося багатство, and there was a lot of materialism, матеріалізм процвітав. What we know as far as the history of the work there at Ephesus. Ось що ми знаємо про історію Павлової роботи в Ефесі. Paul was very familiar with this church, Він був знайомий з цією церквою, having worked for them for over 3 years, працюючи з нею понад 3 роки. according to Acts 20, У відповідності verse з 31. діями апостолів 20:31. We know that the church had Ми elders знаємо, що церква, from Acts 20, verse 17. ми знаємо про церкву з дій апостолів 20 розділу 17-28 віршу. And apparently it was a pretty large church. Це, вочевидь, була достатньо велика церква з старішинами. It was a big city church. Це велика міська церква. What we know about the city of Ephesus Що ми знаємо про місто Ефес? was that it was a large, important city of the Roman Це Empire було велике, важливе місто в Римській імперії. with an estimated population of 250,000. Приблизні оцінки населення міста говорять про 250 тисяч. Making it the third largest city behind Rome and Alexandria. І після Риму і Олександрії це було третє, це було найбільше місто в Римській імперії. It was the capital city Це була столиця of the Roman province in Asia. римської провінції Асія. Ну, Азія.
Did you go to that video? Yeah. A picture of it. Marble pavements. Oh yeah. That's one place I haven't been that I hope to go to. Я кажу Дені, що мені довелося бути в Ефесі. Мармуром вистелені дороги були. Люди ходили по мрамору. Какой-то там мрамор, асфальт. Білий, ну це круто. It had an amphitheater that could seat 24,000 people. А в Ефесі був амфітеатр, який міг розмістити 24 тисячі людей. Зато они там по асфальту не ходили. Вот они у нас не были. Подумай, мрамор. I have pictures. Мрамора в любой пещере. I can see that. It's amazing. Було два, ну там не один амфітеатр був, але от саме більший 24 тисячі, там досі його використовують для концертів, для всього. And the bigger one is still used for the concerts. Вот это? Ну, выглядит, скажем, не так, как первоначально. Of course, the dark blue, you know, the original. You know, like as if when it was new, of course, it was different. Yeah. Тут досі проводять там рок-концерти, всякі оперні співаки. Ну, наверное, из-за акустики ценны. Ну, конечно. Ну і атмосфера. А старинки. The city was famous for the temple to the goddess Artemis. Місто також було відоме завдяки храму язичницькій богині Артеміді, Also known as Diana of the Ephesians. яка також відома під ім'ям Діана Ефеська. And there was a huge temple that was made to her. Їй був присвячений величезний храм. It was so beautifully done. It was considered one of the 7 wonders of the І ancient він був world. наскільки прекрасно облаштований, що вважався одним із 7 чудес світу. Древние. Сейчас тоже. Сейчас тоже. Ну там тільки розвали. Ну да, уже Did you visit this temple? I did not, but actually, it's not. It's just the it's just the base, ruins. yeah. Yeah. This is Давно what- лишився. Scholars say it looked like. Ось, ну, на думку істориків, ось так він виглядав, цей храм. что там лошади. Наверное, там было прохладно. Сквознячки. It could be because of the draft. Подожди, it says. греется, It could наверное. be Теплый климат. chilly inside, you know. Nice and chilly. Там спека така, там такий спекотний клімат, що просто жах. вот. То цілком можливо, it's quite obvious because the climate there is so hot. Yeah, they welcomed the draft, I'm sure. И это продумали. Ось сквозняка вони не були, ну, тобто вони не були проти сквозняка. According to the story of Artemis or Diana, В відповідності з легендами Артеміда або Діана, her father Zeus offered her any city she wanted. її батько Зевс запропонував їй у володіння будь-яке місто, яке їй сподобалося. And that whatever city she adopted І будь-яке б місце вона б не вибрала, was going to be the main city of this goddess. воно б мало стати головним містом цієї богині. So she looked over all of the cities and chose Ephesus. От вона оглянула багато різних міст і вибрала собі Ефес. And so as the legend goes, А згідно з легендою, all of the people woke up one morning люди прокинулися одного ранку and there was a huge image of Diana і побачили якийсь величезний образ Діани, that it was not there the day before. якого не було перед тим. And so the people knew that Diana had accepted
this city. І ось таким чином населення зрозуміло, що богиня Діана вибрала ось таким чином це місто. And so they built this temple І тому побудували цей храм as a place of worship. як місце поклоніння. Only women worked in this temple. Тільки жінки служили в цьому храмі. They were priestesses. Священниці. We know that the letter is written to this man named Timothy. Ми знаємо, що лист цей написаний чоловікові на ім'я Тимофій. Paul calls him my true child in the faith. Павло називає його щирим сином за вірою, другий вірш. Or my beloved son. Або мій улюблений син. Now, some people believe that Paul was instrumental in converting Timothy.